Оспівані українцями чорнобривці, рослина здатна прикрасити не лише ваш квітник, а й зайняти почесне місце на овочевій грядці. Чому? Усе дуже просто. Своєрідний аромат цих квітів, який не всім подобається, насправді відлякує різноманітних шкідників та захищає рослини від хвороб. Саме тому чорнобривці висаджують між рядами огірків, картоплі, капусти та помідорів. Ямку глибшу робимо, тепер туди водички. Люблю, в мене гладіолуси в помідорах теж, але крім того, вони захищають помідори від фітофтори. Чорнобривці є дуже таким великим антисептиком. Не секрет, що колорадські жуки шкодять рослинам, особливо смакують комахам помідори. Втім, є дієвий метод зберегти городину. Висадіть поруч з томатами чорнобривці. Їх запах зупинить шкідників. До слова, на відміну від хімікатів, це екологічний спосіб захисту. Тут на цій помідорині немає жодної хімічного елементу, крім води. І так я сподівалася, що так і буде. Ну, на даний момент вони от гарні виросли. І чорнобривці в них гарні. Для захисту рослин можна також застосовувати відвар або настій з чорнобривців. Ним оприскують овочеві та квіткові культури або поливають розсаду. Восени чорнобривці виривають із корінням і розкладають по городі. Спробуйте це зробити й ви. При уранні квіти і стебла відлякають шкідників, які зібралися зимувати на вашій ділянці.